2020 особливо важким видався для спортсменів, причому з усіх куточків світу і з усіх видів спорту. Через відому всім причину довелося перенести топ-спортивну подію року – Олімпійські ігри в Токіо. Але не всі змагання довелося скасувати. Тож, який європейський турнір, незважаючи на пандемію, вдалося провести в Україні? Дивимось. 2020 рік, який мав стати відкриттям спортивних талантів з усього світу. Сотні національних збірних готувались взяти участь у наймасштабніших змаганнях Олімпійських іграх, що мали відбутись у Токіо. Проте годі й шукати сферу нашого життя, на яку б не вплинула світова пандемія. Відтак спортивний старт довелося перенести. Тенденції були більш-менш позитивні, хоча і почалася епідемія, пандемія, але нас запевняли і безпосередньо президент Національного олімпійського комітету сказав, що нічого не завадить проведенню Олімпійських ігор. Але ви розумієте, що бувають такі форс-мажорні обставини, які призвели до того, що Олімпіада, скажімо так, була перенесена. Члени національних збірних України активно готувались до Олімпійських ігор. Більшість з них навіть встигла отримати олімпійські ліцензії. Утім, разом з Олімпіадою були скасовані більшість міжнародних змагань. Для спортсменів зменшення кількості змагань фактично означає зменшення кількості тренувань. Для того, аби українські спортсмени могли себе проявити, в Україні було започатковано низку власних чемпіонатів. Спортсмени готуються на сьогоднішній день. На жаль, міжнародні змагання ще не розпочались в 95% видах спорту. Ми більш проводимо в Україні місцевих змагань, всеукраїнських, чемпіонату України, тому що потрібно проводити змагання, щоб наші спортсмени були в тонусі до підготовки до Олімпійських ігор. Ба більше, у 2020 році, незважаючи на всі труднощі, Україна змогла прийняти і провести чемпіонат Європи з художньої гімнастики, на якому українська збірна показала гідний результат. Дівчата завоювали 3 золота, 2 срібла і ще 1 бронзу. Для того, аби українські спортсмени хотіли і могли займатися та розвиватись, в країні почали активно реалізовувати програму президента «25 спортивних магнітів». Гучна програма, яка називається «Україна чемпіон», це інфраструктурні об'єкти магнітів в кожній області нашої держави, які там знаходяться на високій степені готовності. Вони такими швидкими темпами закінчуються до кінця цього року. Ну, я думаю, що деякі будуть закінчуватися ще на початку наступного року, тому що ми всі знаємо, що є деякі питання з приводу фінансування. За словами міністра молоді і спорту Вадима Гуцайта, наразі в експлуатацію вже введено 6 спортивних магнітів. Також для підтримки спорту в Україні було ухвалено низку важливих законопроєктів. Один з них вирішує проблему спортивних установ та організацій. Тренери зможуть орендувати майно без проведення конкурсу. Якщо народні обранці проголосують ще за один законопроєкт, то меценати, які вкладають кошти у розвиток спорту, будуть мати преференції у веденні бізнесу в контексті утворення податків. Наразі розробляється нова редакція проекту закону про фізичну культуру і спорт, де приділено увагу антидопінговій політиці. А поки Кабінет міністрів затвердив стратегію розвитку фізичної культури і спорту на період аж до 2028 року. Головне завдання – створити умови для максимальної реалізації здібностей талановитих спортсменів. В контексті там пандемії був ініційований, скажімо так, проєкт «Україна – здорова нація», я там теж до нього долучався. Це залучення різноманітних лідерів, які в своїх соцмережах і по телебаченню повинні заохочувати і стимулювати людей до заняття, там активне заняття спортом. Та у 2020-му є ще низка досягнень. Україна змогла приєднатись до розширеної часткової угоди про спорт. Фахівці переконують, це зробить міжнародне співробітництво у сфері фізичної культури міцнішим та сприятиме інтеграції України у європейську спортивну спільноту. Проте титуловані українські спортсмени зазначають, що перемога починається з великого бажання та внутрішньої сили. Спортсменам ніколи нелегко бути в будь-якій країні. Насправді. Тобто, частий міф, що західні країни
дуже успішні і дуже сильно допомагають спортсменам. Ні, насправді це не так. І це нашим українським спортсменам треба засвоїти. А завжди з натяжечкою в нас в Україні це все інвестується і спортсмени витягують на жилах. Ну, в принципі, це дополнительна мотивація, коли нічого у тебе нет, достигати вищих і лучших результатів і бути на Олімпійських іграх. Со всеми міра конкурувати в топ-15. Проте міністр культури і спорту запевняє, що у новому році спорт в Україні фінансуватиметься краще, адже міністерство отримало рекордний бюджет на 2021 рік у розмірі майже 8 мільярдів гривень. Основну частину бюджету планують витратити на підготовку спортсменів до Олімпійських та Параолімпійських ігор, а також на будівництво спортивної інфраструктури. Юлія Рибчинська, Дмитро Боднюк, Олександр Нехстрем. Правда тут.